Перш за все, давайте розберемося, хто ж такий зубний технік. Це стоматологічний фахівець, який займається виготовленням та ремонтуванням зубних і лицьових протезів, різноманітних апаратів тощо. Робота зубного техніка вимагає наявності знань таких наук, як математика, фізика, хімія, анатомія, а також володіння навичками гравіювання та слюсарською справою. Місце роботи такого спеціаліста – зуботехнічна лабораторія. Робота техніка безпосередньо – це важка робота, фізично важка. Хоча багато чоловіків техніків, є і жінки, ну, працювати фізично. Чому? Робота статична, да? Тобто треба багато часу приділяти моделіровці, тобто це така якби художественна, да, робота. І розуміти, бути трошки інженером, ну, склад мати інженерний, бо багато апаратів, які треба знати, як з ними обходитись, як їх трошки далі навіть там полагодити, якісь невеличкі збої в програмі, тобто треба бути ще й трошки комп'ютерщиком, програмістом. Тому робота вона і тяжка, ну, фізично, да? Ну і в тому дуже, ну, цікава, тобто вона творча. Дійсно, в лабораторії надана можливість для творчості студентам, майбутнім медикам. Студентам, хоча вони не зубні техніки, да, зубні техніки більш так досконало це вивчають, але ж в програмі є повністю етапи виготовлення тих же апаратів, і лікар повинен вміти проконтролювати техніка і на якомусь етапі сказати, що десь там помилка, тут треба коригування. Тобто завжди технік з лікарем працюють спільно в цих умовах. І тому була створена лабораторія, де безпосередньо наші лаборанти кафедри, вони ж зубні техніки, виготовляють навчальні, ці, їх називають пластинками, да, тобто це знімі апарати. Різних напрямків, і в цьому приймають участь і студенти теж. Слід зазначити, що клінічні бази та лабораторії Одеського національного медичного університету та, зокрема, стоматологічного факультету обладнані за останнім словом техніки. Адже якщо ми беремо, наприклад, стоматологію, то цей напрямок медичної науки та індустрії розвивається швидше за інші. Майже кожного року фахівці опановують нові прилади, компоненти, сплави та методи лікування та протезування. Дуже швидко все розвивається, пішло в цифру, через комп'ютер, через сканери, через інфраоральні сканери, де сканується зразу на місці в лікаря в кріслі, передається з одного техніку файлом на комп'ютер. І на комп'ютері вже ми також робимо певний вид роботи, роздруковуємо моделі робочі, діагностичні. Дивіться, йде процес виготовлення моделі, потім ми можемо в цифрі також моделювати, нам потрібні файли роботи, чи це буде циркон, чи це буде тимчасові короночки пластмасові. От, і це все на фрезерному центрі фрезерується і подальше закінчується лазуровкою і попадається до лікаря. Але які б не були найсучасніші комп'ютери, останнє слово все ж таки за фахівцем, його вмінням та досвідом. Вміння і вправність зубного техніка – все з руками, це кожен індивідуально, і воно відшліфовується постійно, і мануальні навики потрібні і як і візуально, так і для навчання, так і для розуміння роботи. Це постійно удосконалення, це мусить бути в кожноденній практиці. Як зазначили фахівці зуботехнічної лабораторії університету, гарна посмішка покращує якість життя. Люди з ідеальною посмішкою за статистикою більш щасливі і переживають менше стресів, ніж ті, в кого зуби не дуже. Сучасна стоматологічна наука дозволяє виправити всі дефекти та подарувати не тільки гарну посмішку, але і впевненість у собі.